Ціни підуть угору. Вартість нафти на ринку може різко зрости, прогнозує агентство Bloomberg. А це матиме не тільки економічні, а й геополітичні наслідки, зокрема й для України. У ситуації розбирався Дмитро Онопченко. Весь час від початку пандемії, тобто майже рік, світ не використовував усієї нафти, яку виробляв. Тож її зберігали на складах, нафтобазах і навіть у вщерть забитих танкерах, таких собі плавучих сховищах. Втім, зараз ці резерви практично вичерпані, повідомляє агентство Bloomberg, аналізуючи дані Міжнародної енергетичної агенції. Згідно з ними, минулого літа запаси розвинутих економік світу були в 5 разів більші, ніж зазвичай, але за останні місяці вони різко схудли, адже промисловість знову набирає оберт і попит зростає. Ну а далі діє простий закон. Збільшується попит, зростають і ціни. Тому у другій половині цього року опитані Bloomberg'ом провідні економісти прогнозують підвищення ціни на нафту щонайменше до $74 за барель. Що ж це для нас з вами означатиме? По-перше, ймовірне зростання вартості бензину. Воно зазвичай відбувається із певним часовим лагом, адже заводи ще місяць-два працюють на старих угодах, тож здорожчання очікується не раніше, ніж восени. Але воно може потягнути за собою і збільшення споживчих цін, які безпосередньо залежать від ціни на пальне. Але значно вагоміші наслідки інші – геополітичні. Адже кожне зростання цін на нафту дає передих Росії, зменшує політичний вплив європейських та американських економічних санкцій, знижує ціну дій, за які Москву карають економічними обмеженнями. І щоразу, коли це стається, Кремль активізується у своїй зовнішній політиці, чи навіть у гібридній війні, яку він веде. Що цікаво, станом на тепер найбільші пандемічні резерви нафти зібрав і не поспішає витрачати Китай. А от тут, в Америці, використали практично все дешеве пальне зі сховищ. І не просто повернулись до карантинного рівня. На східному узбережжі запаси чорного золота і зовсім сягнули 30-літнього мінімуму. І в цьому, як сказали би в Одесі, одразу дві новини – добре і погано. З одного боку так, економіка явно одужує, ну а з іншого нам з вами доведеться зіткнутися із певним подорожчанням. Тобто, якщо давно плануєте щось купити, робіть це зараз або влітку. І з можливим певним посиленням позиції Росії. І до цього треба бути готовими. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль. Американське бюро телеканалу «Інтер».